Кременчук тривалий час і першим розпочав в області зовнішнє незалежне оцінювання. Це був далекий 2006 рік. З того часу, як ЗНО для випускників стало обов'язковим та головним іспитом, минуло 11 років. За цей час в галузі освіти змінювались правила, запроваджувались нововведення. От і зараз теперішнім десятикласникам доведеться активно взятися за математику, адже цей предмет стане обов'язковим у здачі ЗНО у 2021 році. Також тестові завдання з української мови та математики будуть дворівневі. Державна підсумкова атестація складатиметься з 4 предметів, а не з 3, як зараз. Це абсолютно правильні і реальні кроки, які спрямовані на підвищення якості освіти. Це змушує все-таки підтягувати і рівень навчального процесу, і самим дітям розуміти, що документ про загальну середню освіту – це не пустий папірець, треба мати мінімум державних знань. Інші нововведення впроваджуватимуть поступово упродовж 10 років. Наприклад, у 2022 році підсумкове оцінювання складатимуть учні молодших класів. Але експерти зауважують, батькам та дітям не потрібно цього лякатися, адже результат іспиту не впливатиме на перехід на наступний освітній рівень. Таке оцінювання проходить в школі, в своєму класі, зі своїм вчителем. А в чому ж елемент зовнішності? Елемент зовнішності буде полягати в тому, що інструментарій проведення такої атестації по всій країні буде уніфікований. Через 8 років ДПА складатимуть учні по закінченню 9 класу. Результати іспитів покажуть, який саме навчальний шлях варто обрати учню. Рекомендація. Продовжувати навчання випускникові 9 класу чи в професійному ліцеї, чи в академічному профілі. А у 2029 році випускники зможуть отримувати вищу освіту при умові, якщо вони успішно складуть ЗНО. Усі ці зміни відбуватимуться поступово, тому, за словами фахівців, і у дітей, і у вчителів є час для адаптації до нових правил. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.